Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 24 жовтня орієнтовно склали. Особового складу близько 67 тисяч 940 осіб ліквідовано, танків – 2590, бойових броньованих машин – 5295, артилерійських систем – 1673, РСЗВ – 375, засоби ППО – 189, літаків – 270, гелікоптерів – 245, автомобільної техніки та автоцистерн – 4044, кораблі та катери – 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1370, крилаті ракети – 350, спеціальна техніка – 149. Вірте в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!